про включення в перелік для продажу на земельних торгах земельних ділянок. Мова йде про 6 земельних ділянок, які, про які вчора говорив Роман Муль. Вони вже виносилися на попередній сесії. Комісію вони не також проходили. Не проходили. Воно є включене, можемо на другому пленарному засіданні розглянути. Але скажіть, який Роман Муль пояснює, де відбувається на телефон комісії? Я не знаю. Ну, це робив пан Марцінко, консультуючи з архітектором. Сурмо, зараз все, що ми проголосуємо, тільки дає нам можливість подати на розгляд документації. Я перепрошую, дає нам можливість на виготовлення документації, яку прийде на комісію, будуть раз погоджувати, а потім другий раз затверджувати. Це просто голосування такого. Та давайте вже. Я можу пояснити, ну чекайте, ну яка різниця? Є з мене ділянка біля кооперативного гаража, яка ніким не використовується, але вже бігають ходики, хоча там купити маску. Будь ласка, дамо 300 квадратів. Є на Самбірській вільна ділянка, де немає комунікації, є якісь. Хто буде купляти? Я їх не куплю. І може людей купити, хто дасть гроші в бюджет. Яка різниця? Ну зараз голосуємо за якісь мафи знову, за якісь гаражі, які на світлофорі. Мова не йде за ділянки на світлофорах. Я вам більше скажу, ділянка напроти сільпо міської ради. Її треба купити на аукціон. Тому що її так само може або сільпо купити, бо її тому можливо не треба, бо хтось просто хоче мати бізнес. Ну не може бути, приходять великі компанії, забирають землю, їм зроблять парковку. Ми в центрі платно за парковку, а вони збираючи всі кошти будуть нічого. Ви знаєте, колеги, я би все-таки Роман Павлович, я погоджуюся з тим, що ви говорите, але якщо ви говорите, зокрема, по вулицю Володимира Великого, інфраструктура, яка доволі є широка, і це в результаті ті 200-300 квадратних метрів, ну, завідомо ми розуміємо, що що навіть будуть викуплені, це буде мафа. В любій ситуації це буде або один великий, або 10 молодих. Суть не в тому, але оскільки це стосується Марцінко дав, я теж знаю багато вільних земельних ділянок, які знаходяться попри дорогу. Але тут треба вивчати те питання, оскільки, зокрема, на вулиці Володимира Великого є серйозна проблема з водовідведенням. Роман Миколаївич може це підтвердити, з каналізуванням. Тут немає ділянок жодної, що подані в аукціон по Володимиру Великому. Ну ви тільки що самі говорили про Володимиру. Я кажу, окремо є масу ділянок по Володимиру Великому. Винесіть на комісію, розглянемо, чітко будемо знати локацію тих земельних ділянок, там на сьогоднішній ніхто навіть не розуміє, де вони знаходяться. А якщо ми надаємо сьогодні вже право, то ми вже отримаємо навіть погодження зареєстрованих кадастрових номерів. Це буде зовсім інша ситуація. Тому розгляньте, ми маємо тиждень часу, що міняється? Я перепрошую, Олег Ярославович, треба було комісію. Олег Ярославович. Олег Васильович, треба було комісію зібрати давним-давно. Я вам пояснюю, комісію не я складаю, а голова комісії. Не розказуйте, ви говорили минулий раз, я вам пояснюю. Пальніте питання, які взагалі не були на комісії. Я ж поваги до тримання. Оце питання, що пішло. Я чисто за поваги Ємельницького, знаю, що не порядна людина, тому це я... Це питання не Ємельницького, а виконавчого комітету, перепрошую. Так, то воно мало пройти земельну комісію. Коли питання на опціон, ви говорите, там велосипедна доріжка, там воно відведення. Будь ласка, не гаражі, а опціони потрібні місту. Я вас ще раз попередую. А я вам потім не на загал, бо зараз забагато людей. Розкажу, яка може бути теж схема схована під вашим аукціоном. Чому схема? А в цьому, тому я пропоную винести на комісію, розглянути це. Тому що ми ділянки по землям продали по 100 квадратів, це є схема якась? Рішення не проходить. Наступне, будь ласка. Може попросіть, щоб ще хтось проголосував, Олег. Колеги, проголосуйте, будь ласка, за рішення Романа Миколаївича, який він так кажуть. Дякую. Не проходить. Наступне.
зразу на комісії, це я по кварталу, воно не проходило, це той квартал, який ми тільки що затвердили, хай йде на комісію, а тоді ми далі будемо розглядати це по кварталу Іменницького. Наступний, будь ласка. Про передачу земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій на вулиці Володимира Великого. Це стосується Володимира Великого. Мова йде про те, що там є два рішення, що ні, колеги, там є ситуація. Дійсно, вони в 2002-2004 роках ними були подані заяви на розроблення технічних документацій, які вони вдало розробили і навіть затвердили. Але якимось чином акту на постійне користування в них не виявилося. І сьогодні, точніше не сьогодні, а по-моєму вчора чи позавчора, Держгеокадастр зареєстрував кадастровий номер згідно відповідних технічних документацій на дану земельну ділянку, яка їм відведена. І сьогодні пропонується їм цю земельну ділянку передати в постійне користування з відповідним кадастровим номером і площею, яка була їм надана ще в 2004 році. Прошу визначатися шляхом голосування щодо даного проекту рішення. 1900 1919 1337. Ну правильно, це 1,9 гектар. 1,9, що біля церкви. Так, все, що є біля церкви, там є огорожа, там вони не виступали далі. А то що Єлена Канадська в пластик поговорить? Нині вже воно є нанесене, а тепер воно не світилося. Якщо дивився, то і мав гараж, там бачу, що правильно, вже тепер є. Раніше його не було, оскільки ми не мали проєкту. Програми підтримати. Ставлю на голосування даний проєкт рішення за основу і цілому. Прошу визначатися. Зараз я оголошую роботу в пленарних засіданнях, але обов'язково земельна комісія б'є